Контррозвідка СБУ викрила колаборанта, який намагався втекти на тимчасово окуповану територію і передати бойовикам ДНР персональні дані військовослужбовців ЗСУ та інформацію щодо мобілізації в Одеській області. Зловмисником виявився місцевий мешканець, який із початком повномасштабного вторгнення РФ розгорнув активну проросійську діяльність. Насамперед, встановив контакти з керівництвом терористичної організації ДНР і представниками так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР та МДБ ДНР. За завданням кураторів, колаборант почав адмініструвати одну з антиукраїнських груп у заблокованій соціальній мережі ВКонтакті, через яку організував збір коштів для допомоги армії ДНР. Він розміщував дописи, у яких виправдовував збройну агресію РФ, закликав до посягання на територіальну цілісність України, звеличував РФ та її збройні формування, а також поширював фейки і дискредитував українських захисників. Згодом колаборант погодився скласти присягу терористичній організації ДНР. Для цього планував виїхати на непідконтрольну українській владі територію Донецької області. Із собою прихопив навіть бонусний подарунок для ворога – інформацію щодо оборонно-мобілізаційної роботи в Одеській області. Ці дані він отримав через свої контакти у місцевій владі, які він сформував раніше. Адже в минулому неодноразово балотувався в депутати однієї з райрад. Втім, план зрадника провалився. Співробітники СБУ затримали його у Запоріжжі. Це відбулося у ході багатоетапної спецоперації, яку розробили та реалізували співробітники Чернівецького управління СБУ, котрі вели і документували зрадника від самого початку. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 1 статті 258.3 – створення терористичної групи чи терористичної організації, а також частини 6 статті 111.1 – це колабораційна діяльність.